Перше засідання голів комітетів українського та європейського парламентів. Напередодні депутати провели онлайн-зустріч. Про що говорили і чи стануть такі дискусії регулярними, ми розпитаємо у Руслана Стефанчука, голови Верховної Ради України. Він зараз доєднується до нашого ефіру. Я вітаю вас в ефірі марафону, пане Руслане. Слава Україні! Героям слава, пане Олександре! Отже, розкажіть, будь ласка, як оцінює Європарламент виконання Україною рекомендацій європейських комісій? Чи є прогрес щодо поступу нашої країни до ЄС? І взагалі, за якими критеріями визначають оцей прогрес? Ну, я почну з того, що вчора справді відбулася історична подія в стінах парламенту України, в стінах Європейського парламенту, коли два парламенти на рівні керівництва парламентів і на рівні керівників комітетів зібралися для того, щоб, ну, насамперед попознайомити керівництво комітетів один з одним, намалювати собі план нашої діяльності, а також визначити ті перспективи, які можуть бути в діяльності між нашими парламентами. Мені особливо приємно, що коли мова йшла про виконання українським парламентом тих вимог, які ставляться до з боку Європейського Союзу до України, то голова Європейського парламенту Роберта Мецола, вона сказала, що вона щиро сподівається на те, що до кінця цього року почнуться перемовини про повноцінне членство в Європейському Союзі. І оцінка їхня одностайна була дуже високою прогресу щодо виконання тих рекомендацій, які отримала Україна. Що стосується, чи будуть такі зустрічі регулярні, безперечно, ми обговорили робочу мапу нашої співпраці. Ми, крім таких от зустрічей, будемо започатковувати інші от форми співдіяльності між нашими парламентами. І була ціла низка ініціатив аж до створення міжпарламентської асамблеї між Верховною Радою України і Європейським парламентом. А скажіть, які взагалі вимоги Європарламенту щодо євроінтеграції? Яких галузей вони насамперед стосуються? Ну, зараз перед Україною було поставлено 7 основних вимог, 6 з яких це була домашня робота парламенту. І 13 грудня минулого року парламент виконав усі ці вимоги. І зараз ми очікуємо на оцінку цієї нашої праці. Після оцінки, якщо будуть зауваження якісь, ми готові виправити їх в межах парламенту. І робимо все для того, щоб насамперед цих 7 основних вимог були зараховані для України, і тоді почнуться повноцінні перемовини. Після початку повноцінних перемовин буде відкрито 35 напрямків, по яких ми маємо привести своє законодавство до вимог європейського законодавства, так званого «acquis communautaire». І я думаю, що ця робота буде зроблена швидко і якісно, тому що ми вже почали напрацьовувати всі ці речі разом з Європейським парламентом, а також з парламентами багатьох країн Європейського Союзу. Ми отримали повну підтримку в експертизі цих законопроєктів, ми отримали повну підтримку в необхідності перекладів всіх актів, які будуть вимагатися від України, і синхронізації інших речей. Тобто це така важлива, але рутинна робота, з якою парламент обов'язково справиться. А на вашу думку, загалом Верховна Рада, чи достатньо вона приділяє уваги євроінтеграційним проєктам? Як би ви оцінили цю роботу парламенту? Ну, я почну з того, що у нас для євроінтеграційних проєктів взагалі зроблений окремий трек. Ми синхронізували перелік тих законопроєктів, які у Верховній Раді носять статус євроінтеграційних. По них ми проводимо окремі спеціальні засідання, чи в період засідань виділяємо їм окреме спеціальне місце. До них особлива увага, тому що вони з одного боку повинні бути надзвичайно якісними, з другого боку будуть мати повну відповідність актам європейського права, і з третього боку їхнє прийняття повинно бути прискорене, так званий фаст-трекінг. І ми робимо все для того, щоб, ну, як мінімум там 7-8 законопроєктів за одне за засідання приймала Верховна Рада, які безпосередньо стосуються саме євроінтеграції. Я вважаю, що ми рухаємося дуже в пристойному темпі, про що неодноразово було відмічено нашими колегами з Європейського парламенту, в тому числі і на вчорашньому засіданні. Ну, рухаємося ми не лише в Євросоюз, але і в НАТО, як відомо. Скажіть, будь ласка, які кроки робить парламент, щоб здобути політичну підтримку всіх країн-членів Альянсу для нашого вступу? Ну, я почну з того, що 10
квітня ми прийняли постанову в парламенті про звернення до парламентів країн НАТО і до парламентської асамблеї НАТО про те, щоб вони прийняли відповідні резолюції щодо підтримки входу України до НАТО. Ми хочемо на саміті, який відбудеться в липні цього року, отримати конкретну пропозицію України щодо подальшого членства в НАТО. Ви знаєте, що першою відгукнувся вже Сеймас Литви. Я хочу подякувати нашим литовським колегам, тому що самі в Литві буде проходити цей саміт. І вони підтримали Україну і її прагнення в сфері НАТО. Далі ми, я як спікер, спілкуюся з моїми колегами, спікерами інших країн, членів НАТО, з тим, щоб такі самі резолюції чи рекомендації були прийняті в їхніх парламентах. І я думаю, що ми доведемо цю роботу до завершення, тому що на початку червня перед великим самітом буде парламентський саміт членів країн НАТО, на який запросили і мене. І я думаю, що ми там на парламентському рівні також будемо мати суттєву підтримку щодо євроатлантичних прагнень України. Тобто і парламент, і уряд, і безперечно президент України робить все для того, щоб Україна якомога швидко отримала чітку і конкретну відповідь від НАТО щодо нашого подальшого членства. І ми підкреслюємо, що є нові треки, ми орієнтуємося на них. Це трек Фінляндії, який вже завершився успішно, і трек Швеції, який, ми сподіваємося, також закінчиться успішно в найближчий час. І ми хочемо рухатися саме таким напрямком. Це прискорене членство в НАТО, тому що сьогодні українська армія і український народ продемонстрував усьому світові, що ми чітко розуміємо, що таке є цінності і стандарти НАТО, і українська армія сьогодні одна з найбоєздатніших армій в світі, яка воює за стандартами НАТО, воює зброєю НАТО і здійснює функцію, яка покладається на НАТО, тобто захищає країни НАТО від вторгнення з боку агресивної Російської Федерації. Ще одне зараз актуальне для всіх питання – церковне. От ви напередодні зустрічалися з членами Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій. І, зокрема, говорили про законопроєкт щодо унормування на законодавчому рівні релігійних питань. Про які саме питання йдеться? Розкажіть, будь ласка, більше про це. Справа в тому, що ми, як парламент, реагуємо на те, що відбувається в нашому суспільстві. І саме тому я ініціював зустріч з нашими керівниками релігійних організацій об'єднань в межах Всеукраїнської отради церкові релігійних організацій. Ми обговорили дуже багато в закритому режимі питань, але вийшли на дуже важливий результат. Перше, ми визнали всі одностайно, що Росії не місце в Україні, російським центрам впливу не місце в релігійних організаціях України. Причому, що це не стосується якоїсь конкретної, скажімо так, чи патріархату, чи якоїсь окремої церкви. Це стосується усіх. Це загальне правило, з яким погодили всі без виключення представники і очільники церкові релігійних організацій. Друге важливе питання, яке ми з ними обговорили, що вчинення злочинів проти України повинно нестися відповідальність незалежно від того, чи особа, яка вчинила цей злочин в рясі, чи з кадилом, чи без цього. Перед законом повинні бути всі однаково рівні. І третє, що ми чітко зрозуміли, що для цього потрібні відповідні зміни за законодавство. І як парламент ми готові внести такі зміни, які би насамперед захистили український народ, українське суспільство від вторгнення в Україну з боку Російської Федерації в наші уми, в нашу віру, в наші серця. І це була одностайна позиція усіх без виключення представників і очільників церкові релігійних організацій. Тому ми як парламент в комунікації з представниками Всеукраїнської ради церков обов'язково приймемо зважне рішення. Ми обговорили це навколо законопроекту урядового, який регламентує переважну більшість цих питань. І я думаю, що ми найближчим часом зробимо все для того, щоб парламент прийняв відповідний закон, який би унеможливив перебування в Україні відповідних центрів впливу з боку Російської Федерації. Пане Руслане, дуже дякую, що ви прояснили дуже важливі для всіх, думаю, ці питання. Це був Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України.